Розділ одинадцятий. БУРЯ. Протягом наступного тижня від 14 по 21 лютого на Пілігримі не сталося нічого вартого уваги. Норт Ост душчав, і судно швидко йшло вперед, роблячи миль по 160 на добу. Більшого від нього не можна було вимагати. Як вважав Діксент, шхуна Бриг уже мала б підійти до тих районів океану, куди частіше навідуються трансокеанські пароплави. Здійснюючи рейси між обома півкулями. Однак він не полишав надії зустріти один з тих пароплавів, маючи намір або пересадити на нього пасажирів, або ж попросити звідти на поміч кількох матросів, а то, може, і офіцера. Та, хоч як пильно оглядала вахта обрій, не помітила жодного корабля, і море знай було пустельне. Це дивувало Діка Сенда він уже тричі перетинав цей район Тихого океану, бравши участь у промислових полярних плаваннях. І вони майже завжди зустрічали тут англійський чи американський пароплав, який або піднімався від мису Горн до екватора, або ж спускався до цієї крайньої південної точки Америки. Дік Сенд не знав і не міг навіть підозрювати, що Пілігрим забрався в набагато вищі широти, куди південніше від тієї точки, де, як він гадав, мав би перебувати. Це пояснювалося двома причинами по перше, течії в цих місцях. Що їх швидкість молодий капітан міг вираховувати тільки приблизно, непомітно для нього, але постійно зносило судно з правильного курсу. По друге, компас зіпсований злочинною рукою Негору. Він показував напрямок неправильно, однак Дік не міг його звірити з другим компасом, що розбився. Отож, гадаючи, що веде судно на схід, юнак вів його на південний схід. Компас постійно був у нього перед очима. Лаг опускали в воду щопівгодини. Ці два прилади давали змогу молодому капітанові, визначаючи напрямок і вираховуючи пройдений шлях, вести судно за курсом. Але ще можна покладатися на такі приблизні дані розрахунки. Аж ніяк. Проте Дік Сент повсякчас заспокоював і підбадьорював місіс Уелдон, чиє серце через усякі злощасні пригоди повнилось лихими перечуттями. Ми дійдемо, неодмінно дійдемо до американського берега, повторював Дік Сент. Байдуже де, на тиждень раніше чи пізніше, ми все ж вийдемо на нього і висадимось на суходіл. Я в цьому й не сумніваюся, Діку. Звісно, місіс Уелдон, я почував би себе спокійніше, якби вас не було на борту і доводилось відповідати тільки за команду. Проте проте якби на борту не було мене, відказала місіс Уелдон, Тобто, якби кузен Бенедикт, Нен та ми з Джеком не сіли пасажирами на Пілігрим, і якби ви не підібрали в морі Тома та його товаришів, то тепер на судні залишились би тільки ти та Негору. Що б ти робив, опинившись сам на сам з оцим злим чоловіком, до якого виявляєш таку недовіру? Як би ти тоді повівся, мій хлопчику? Я б почав із того, рішуче відповів Діксент, – що позбавив би Негору змоги шкодити мені. І ти б упорався з судном сам? Так, сам. Його тверда й рішуча мова підбадьорила місіс Уелдон. І, все ж дивлячись на свого малого Джека, вона раз у раз переймалась лиховісним перечуттям. Хоч зовні ця смілива жінка нічим не виявляла свого неспокою, однак не могла перетлумити в своєму серці неясної тривоги. Хоч молодий капітан не дуже добре знав теорію навігації, щоб визначити місце перебування Пілігрима в морі, проте у нього було відчуття погоди, як у досвідченого моряка. Падіння барометра підготувала Діка до будь-яких несприятливих змін. Капітан Хал, котрий умів чудово завбачити погоду, навчив його розумітись на барометрі. Ось коротко основні настанови як завбачити погоду за барометром. Перше якщо після досить довгого періоду ясної погоди барометр почне різко і безперервно падати, неодмінно піде дощ. Проте якщо ясна погода стояла дуже довго, то після падіння барометра може минути дві-три доби, перш ніж в атмосфері стануться зміни. В такому разі, чим більше часу мине між падінням барометра і початком негоди, тим довше йтимуть дощі. Друге. Навпаки, якщо під час тривалого дощового періоду барометр почне повільно і безперервно підніматися, то напевно настане ясна погода і триватиме тим довше, чим більше часу мине між першим погідним днем і початком підняття барометра. Третє, якщо в обох цих випадках погода зміниться відразу по піднятті або падінні барометра, то нова погода втримається недовго. Четверте, якщо барометр повільно і безперервно піднімається протягом двох-трьох діб і довше, це привіщає ясну погоду навіть тоді, коли б дощ лив усі ці дні. Але якщо барометр піднімається протягом двох і більше діб у дощ, а як розгодиниться відразу починає падати. Ясна погода триватиме недовго. П'яте. Навесні й восени різке падіння барометра провіщає вітер, а влітку, якщо погода дуже жарка, грозу. Взимку, надто після тривалих морозів, різке падіння барометра показує на зміну напрямку вітру, що супроводиться відлигою й дощем. І навпаки, підняття барометра під час тривалих морозів провіщає сніг. Шосте. Часті коливання барометра не слід тлумачити як певні ознаки наближення тривалої сонячної чи дощової погоди. На тривалу погоду можуть показувати тільки повільні й безперервні зміни барометра. Сьоме, якщо наприкінці осені після тривалих дощів або вітрів барометр починає підніматись, це привіщає північний вітер і морози. Ось які основні висновки можна зробити з показань цього цінного приладу. Діксент. Їх твердо знав і досконало послуговувався барометром, щоразу впевнюючись у правильності своїх прогнозів під час морської служби. Завдяки барометрові, він завжди був готовий до всяких несприятливих змін погоди. 20 лютого зміни барометра, що їх Дік ретельно занотовував протягом дня, занепокоїли його. Барометр повільно, але безперервно падав, провіщаючи дощ. А що цей дощ довго не починався, тоді Ксен дійшов висновку негода буде тривалою. Однак дощ у цю пору року мав супроводитись сильним вітром. І справді, згодом вітер подущав, і врешті швидкість повітряної течії досягла миль тридцяти на годину. Дік Сенд мусив ужити деяких застережливих заходів, щоб вітер не порвав вітрил, а той не зламав щогол на Пілігримі. Він наказав спустити бомбрамсель, топсель і зовнішній клівер, а згодом вирішив прибрати ще й брамсель. І взяти два рифи на марселі. Останній маневр дався досить важко з такою недосвідченою командою. Однак виконати його було конче треба, і всі працювали, не покладаючи рук. Дік Сент у супроводі Бета і Остіна, піднявся на рею фокщогли і, хоч не без труднощів, згорнув брамсель. Якби барометр не провіщав такої загрозливої негоди, він би залишив обидві реї на щоглі. Однак, передбачаючи, що доведеться не тільки згортати на ній вітрила. А й зовсім обходитись без цієї щогли, молодий капітан відчепив обидві реї і опустив їх на палубу. Коли вітер переходить у штормовий, треба не тільки зменшити площу вітрил, а й навантаження на щогли. Це велике полегшення для судна. Що менше вони навантажені вгорі, то краще витримує хитавицю. Скінчивши цю роботу за дві години, Дік Сенд з товаришами заходився зменшувати площу марселя, беручи на ньому рифи. На відміну від більшості сучасних суден, на Пілігримі не було подвійного марселя, багато легшого для маневрів. Тож команді довелося працювати як у давнішні часи, бігати по реях, ловити і підтягувати до себе вільний край вітрила, що лопотів на вітрі, а потім міцно прив'язувати його лінями. Це була важка, забарна і небезпечна робота. Та врешті площу марселя було значно зменшено, і шхуна бриг пішла рівніше. Дік Сент Бет і Остін спустились на палубу. Тепер Пілігрим був цілком підготовлений до плавання в штормову погоду. Протягом трьох наступних днів 20, 21 і 22 лютого, ні сила, ні напрямок вітру помітно не змінились, проте барометр і далі падав. 22 лютого Діксент відзначив, що стовпчик стоїть на 28,7 дюйма. Ніщо не вказувало на те, що барометр найближчим часом почне підніматися. Небо загрозливо супилось, віяв дужий вітер. Над морем навис густий туман. Сонце не проглядало крізь товщу хмар і туману. Тож важко було визначити місце його сходу і заходу. Дік Сенд занепокоївся він не залишав палубу й майже не спав. Однак завдяки витримці й силі волі він не показував своєї тривоги. На ранок 23 лютого вітер ніби трохи вщух. Та Дік Сенд не довіряв цій незначній зміні, і, слушно. Пополудні вітер знов подущав, і море ще більше забурхало. Близько четвертої години Негору, який тепер рідко виходив з камбуза, з'явився на палубі. Дінго, мабуть, спав десь у закутку, бо не загавкав на кока. Як завжди мовчазний, Негору простояв з півгодини на палубі, уважно вдивляючись у обрій. Одна за одною котилися довгі хвилі, вони ще не стикались між собою. Проте вони були вищі, ніж од вітру такої сили. З цього слід було зробити висновок, що десь неподалік, на заході, бушував сильний шторм, і що він незабаром захопить їх. Негору окинув зором розбурхане море довкола Пілігрима. Потім перевів свої холодні й незворушні очі на небо. Хмари мов би, навздоганяли одна одну. Верхні рухались набагато швидше від тих, що сунули нижче. Можна було чекати, що бистрі потоки повітря отот -от опустяться донизу, і дуже свіжий вітер. Перейде в шторм або і в ураган, який мчатиме зі швидкістю сорока трьох миль на годину. Чи то Негору був дуже безстрашний чоловік, чи не розумів, яка загрозлива насувається негода, але він не виказав найменшого неспокою. Тільки уста його скривились у злій усмішки могло здатися, що він радіє негоді. Раптом кок сів верхи на бушприт і поповз добом у тлігара. Піднявшись вище, він ніби силкувався розгледіти щось за обрієм. Потім спустився на палубу і спокійно, не мовивши ні слова, пішов до себе в камбус. Проте всі, хто плив на Пілігримі, усвідомлювали, що одна обставина була сприятлива судно йшло під супутним вітром, хай навіть ураганним, який мав швидко домчати його до американського узбережжя. Зрештою, буря не становила особливої загрози для Пілігрима, справжні небезпеки почнуться тоді, коли доведеться причалювати до незнайомого берега. Діксент не на жарт цим турбувався як він вестиме судно до безлюдного берега, де не можна буде знайти лоцмана чи бодай когось, хто знав би фарватер? Що він робитиме, коли в негоду доведеться шукати, де пристати до невідомого узбережжя? Безперечно, ще рано було сушити собі цим голову. Однак колись та виникне потреба прийняти рішення. Ну що ж, Діксент його прийме. Протягом тринадцяти діб. Від 24 лютого до 9 березня погода майже не змінювалась. Небо вкривали темні хмари, вітер ущухав на кілька годин, потім знову дужчав. Двічі або тричі барометр піднімався на 10-12 ліній, але відразу падав, а такі різкі коливання аж ніяк не провіщали зміни погоди та помірних вітрів, принаймні на ближчий час. Зривалися також і сильні грози, які теж турбували Діка Сенда. Дві-три блискавки ударили воду всього за кілька капельтових от судна. Випадали зливи, й Пілігрим майже весь час ішов, оповитий густим туманом. Бувало, що протягом цілих годин вахтовий нічого не бачив перед собою, і Пілігрим плив навмання. Дарма що судно стійко трималось на хвилях, його все ж добряче гойдало. На щастя, місіс Уелдон витримувала хитавицю. Але малий Джек дуже страждав од морської хвороби, і мати не відходила від нього. Що ж до кузена Бенедікта, хитавиця впливала на нього не більше, ніж на американських тарганів його найближчого товариства. Цілими днями він вивчав свою колекцію, начебто сидів у своєму тихому кабінеті в Сан-Франциско. На щастя, Тома і його товаришів морська хвороба теж не брала, і вони й далі старанно виконували накази молодого капітана. Сам він давно вже звик до всіх оцих безладних погойдувань судна, гнаного вітром. Пільгрим мчав уперед, незважаючи на малу площу вітрил, і Діксент бачив, що доведеться ще її зменшити. Однак він із цим не квапився, доки судну не загрожувала безпосередня небезпека. За його розрахунками, берег був уже недалеко. Він наказав вахтовим ще пильніше вдивлятися в обрій. Проте молодий капітан не дуже вірив, що недосвідчені спостерігаючи помітять землю. Хоч хай який у людей гострий зір – а коли вона недосвідчена, то не зможе вирізнити неясні, а надто оповиті туманом обриси берега. Тимто Дік вдивлявся в обрій і часто забирався на щоглу, щоб краще бачити. Та землі й досі не було видно. Це дуже дивувало Діка Сенда, і з деяких його слів місіс Уелдон зрозуміла його подив 9 березня молодий капітан, стоячи на носі, то дивився на море й на небо, то переводив погляд на щогли Пілігрима. Що аж гнулися під натиском дужого вітру. Нічого не видно, Діку? спитала місіс Уелдон, коли він опустив підзорну трубу. Нічого, місіс Уелдон. а нічогісінько», – відповів юнак. Тільки обрій ніби трохи прояснюється вітер дужче і розвіює туман. То ти гадаєш, що до американського берега вже недалеко? Інакше й бути не може, місіс Уелдон, тому мене й дивує, що його досі не видно. Але ж Пілігрим увесь час йшов правильним курсом. Так, відколи почав віяти Норд-Вест, тобто від того дня, коли загинув капітан Халл і команда. Це було 10 лютого, а сьогодні 9 березня, минуло вже 27 днів. А як далеко ми були від берега тоді? спитала місіс Уелдон. Десь за 4500 миль, місіс Уелдон. Ця цифра не викликає в мене ніякого сумніву, і я можу припустити в похибку щонайбільше в 20 миль туди або сюди. А з якою швидкістю йшов Пілігрим? Відколи вітер подужчав, у середньому 180 миль на добу. Тож мене й дивує, що ми досі не бачимо землі, а ще дивніше, що ми не зустріли жодного корабля, який часто курсують у цих водах. А ти не міг помилитися, Діку, обчислюючи швидкість Пілігрима? Ні, місіс Уелдон, тут я вже не міг помилитися. Лак закидали щопівгодини, і я точно записував дані. Стривайте, зараз я накажу його закинути знову, і ви побачите, що ми йдемо зі швидкістю 10 миль на годину. Тобто понад 200 миль на добу. Дік Сент покликав Тома і наказав йому закинути лаг. Старий негр уже добре вмів це робити. Том приніс лаг, міцно прив'язаний до ліня, і опустив його за борт. Але щойно він витратив ярдів із 25, як лінь послаб у його руках. Ой, містере Дік, гукнув Том. Що таке, Томе? Лопнув лінь». Лопнув лінь? То, виходить, загубився лаг. Старий Том мовчки показав кінець ліня, що залишився в його руках. Так, лінь перервався посередині. А цей лінь було звито з найкращого манільського скрутня. Він би міг перерватися лише в тому разі, якби поперетирались волокнини. Вони й справді були поперетирані. Дік упевнився в цьому, взявши лінь у руки. Чому вони поперетирались? Невже лагом так часто користувалися? з деяким сумнівом питав себе молодий капітан. Та лаг потонув. І Діксенд не мав тепер чим визначати точно швидкість Пілігрима. З приладів у нього залишився тільки один компас, але юнак не знав, що і компас показує неправильно. Бачачи, що Діка дуже засмутив випадок із лагом, місіс Уелдон ні про що більше його не спитала і з важким серцем пішла до себе в каюту. І хоч відтепер стало неможливо точно визначати швидкість Пілігрима, отже і пройдений шлях, усе ж, по кільватеру неважко було побачити, швидкість не зменшується. На завтра, 10 лютого, барометр упав. До 28,2 і дюйма. Це привіщало ураганний вітер, що мчить зі швидкістю майже 60 миль на годину. Задля безпеки належало негайно зменшити площу вітрил. Діксенд вирішив згорнути марсель, фок і йти лише під бок клівером та зарифленним скісним гротом. Він покликав Тома і його товаришів, тільки гуртом вони могли виконати цю важку і, як на лихо, досить забарну роботу, а буря чим далі шаленіла. Дік Сенд, Остін, Актеон і Бет подерлися на реї. Том став за стерно, а Геркулес залишився на палубі, щоб, коли буде потрібно, травити шкоти. Щогли страшенно гойдалися і гнулись, вітер налітав скаженими поривами, і сміливці сотні разів ризикували зірватися в розбурхані хвилі. Доклавши неабияких зусиль, вони, врешті-решт, згорнули фок і марсель. Далі вони взяли рифи у скісного грота і згорнули внутрішній клівер. Тепер шхуна-бриг ішла тільки під зарифленими скісними гротами і бомклівером. Незважаючи навкрай зменшену площу вітрил, Пілігрим і далі мчав уперед з надмірною швидкістю. 12 березня погода ще погіршала. Поглянувши вранці на барометр, Дік Сенд жахнувся ртутний стовпчик упав до 27,9 і десятих дюйма. Заповідалося на сильний ураган. І Пілігрим не міг іти навіть під тими небагатьма вітрилами, які ще були підняті на щоглах. Дік Сенд, бачачи, що отот зірве скісний грот, наказав згорнути його. Та запізно. Страшний шквал налетів на судно і зірвав вітрило. Остіна, який саме стояв на брам реї, обрам об Стеньгу. Діставши легке поранення, він сам спустився на палубу. Діка Сенда охопила неймовірна тривога. За його розрахунками, ось-ось має з'явитися берег, і тоді Пілігрим, що його несе з такою швидкістю, розіб'ється у прибережні рифи. Юнак кинувся на ніс і прикипів очима до обрію. Та, не бачивши перед собою нічого бодай трохи схожого на землю, він повернувся до стерна. А за якусь хвилину на палубу вийшов Негору. Зненацька його рука мов би, мимоволі випросталася, показуючи на якусь точку над обрієм. Складалося враження, що він помітив у тумані високий берег, і знову зла усмішка ледь скривила губи португальця. Не мовивши жодного слова, він повернувся до камбуза.